Дуже цікава ситуація. Ми приїхали з отцями, привезли машину для хлопців Устю і запропонували так коротко, може би, хто хотів помолитися чи посповідатися, поспілкуватися зі священником. А отець Леонід каже, а може літургію? Хлопці кажуть, з радою душою, одним словом, служимо літургію прямо тут во, між хатами, де хлопці живуть, і молимося. А більше того, тут є місцевий дяк, тому що хлопець 12 років співав в церкві дяком, а зараз служить у війську. Ще і ще у мирі, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи. Мирусі і Духові Твоєму возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати Отця і Сина і Святого Духа, Тройцю єдиносущої нас. Сьогодні була літургія. З якими думками ви на тій літургії молилися? Як взагалі таке, що священник приїхав, фактично молився майже в вашій хаті служби? Я пішов, посповідався, мені аж на душі легше стало. Так. Я перед тим, як їхав сюди, я не сповідався, бо не, мені так вийшло, що не було як. Тут посповідався, ну, легше. Ну, і згадав зразу всю службу Божу, співали. Файно. Ви самі звідки? З Львова? З Львова, так. З Львова. Мали десь нагоду там трохи ходити до якихось спільнот, до церкви, з ким, власне, там спілкувалися? Я ходив у церкву Йосифатова, тому що, кажу, що як був менший, прислуговував в церкві. Там був отець Григорій, такий високий лисий, то, певно, не треба було казати. Отець Ярослав, то він був настоятелем, і був, то він зараз вже священник, а то, бо висвітався, ще був брат Зміцер. Тепер отець, то з Білорусі. Так, він поїхав в Білорусь. То я ще застав, то окрас я ще ходив, то він окрас поїхав в Білорусь. То ходив у того Світлого Христа. Ми ходили, був на реколекціях в монастирі, ми тиждень жили. Файно. Добре, якщо до теперішніх подій ви потрапили на війну, як взагалі, от, то тяжко питати, як на війні, бо на війні, то певно, що тяжко, але от, як, що вам допомагає, скажімо, пережити цей непростий час? А я про то не думаю. Не думаєте? Я навіть не думаю, що війна, то день як день. Не варто думати, що то війна, що тут боятись, бо страх то є страшна штука. Не так страшно за себе, як можуть. А ми з братом тут служимо. Ага, з братом. Брат в другому розрахунку. Ага, ясно. Зрозуміло. Ми якраз з ним міняємо. Ага, добре. У нас двоє. Добре, зрозуміло. А попали ми в армію. Знаєте як? Як? Ми 2 березня прийшли додому, позбирали манатки, нас не пускали на воєнкомат. Ми, правда, тих дежурних трохи намахали, що нам прийшла повістка, нам треба було до воєнкома. Ми пішли до воєнкома, він каже, а там якраз був такий хлопак, що він заплатив гроші, щоб його не взяли в армію, а тут почалася війна. Ну, і вийшли наоборот, в нього була хвороба, тут приходимо на воєнкомат, а до нього кажуть, що ти за 2 місяці вже так скоро виздоровів? І нас 3. Ми казали, підемо куди-небудь, але щоб троє разом. І вийшло так, що я з молодшим братом і з колегою пішли, і якраз старшому брату прийшла повістка. І, коротше, нас 3 брата так зразу одночасно і пішли. Ну, і ви троє служите, так? От брата одного старшого комісували по стану здоров'я, а ми з малим перевелися в цей бойовий підрозділ, то й служимо.